Громадянський мир та об'єднання країни. Інформаційна політика в умовах війни та російської пропаганди. Питання, які потребують негайної відповіді. Ми різні, але ми єдині. Ми особливі, але ми один народ. Ми буваємо по два боки барикад, але ми зобов'язані порозумітися. Долаймо стереотипи та руйнуємо міфи. Україна. Перезавантаження. Новий проект каналу ТВ4. Вже в березні.